Доброго дня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І ми починаємо наш денний випуск новин. Сьогодні, 20 лютого, відзначають День Героїв Небесної Сотні. До цієї дати в Миколаєві приурочені кілька заходів. Зокрема, офіційний мітинг та покладання квітів до пам'ятного знаку Героїв Небесної Сотні. Звідти вже приїхали наші журналісти і у наступних випусках ТНМ розкажуть, як все відбувалось. А ввечері від Соборної площі пройде хода до пам'ятника Героїв Небесної Сотні на вулиці Садовій, де відбудеться молебень та покладання квітів. І до подій на сході України. 12 прицільних обстрілів і, як наслідок, один український воїн загинув, ще два отримали поранення. Такі наслідки за минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції. Ворог і надалі ігнорує мінські домовленості та застосовує заборонене озброєння. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку з гранатометів різних типів та великокаліберних кулеметів противник вів вогонь по наших опорних пунктах біля Гладосового, Новолуганського та Світлодарська. Понад 2,5 години з мінометів калібру 82 мм та великого спектру стрілецького озброєння, включно з гранатометами, загарбники обстрілювали оборонців Луганського. Мінометний розрив зафіксовано неподалік Кримського. На Донецькому напрямку ворожа вогнева активність спостерігалася на приморській ділянці нашої оборони. Рятувальники Миколаївського гарнізону вибороли перемогу у змаганнях «Кращий пожежний рятувальник», які відбулись на Рівненщині. У загальному заліку миколаївці обійшли 11 команд з 8 областей України. З переможцями спілкувалась Валентина Гурова. Чемпіонат серед пожежно-рятувальних підрозділів відбувся у місті Вараш Рівненської області. Формат міжнародний. Для миколаївських рятувальників такі змагання не перші. Анна Горжієвська вже вдруге виступає за збірну гарнізону. Носити форму для дівчини було мрією дитинства. Показати гарні результати та обігнати навіть чоловіків, каже, допомогли тренування. Було важко в плані тому, що по службі, по роботі я нічого з того не виконую. Ми не підключаємось ні в апарати, не бігаємо, і було трошки важкувато, але ми тренувалися, займалися, і, звичайно, перед самим забігом було певне хвилювання, там, мандраж, як казав тренер, але коли ти біжиш, ти вже нікого нічого не чуєш, ти просто біжиш ту дистанцію і думаєш, аби добігти. Анна каже, в збірні Миколаївського гарнізону присутній командний дух. Команда як маленька певна сім'я, кожного немає якихось плюсів або мінусів, плюси-мінуси є завжди у кожного, але те, що ми були одним цілим на змаганнях, то дійсно було так. Як застосовувати навички, отримані під час служби і в змаганнях, не по чутках знає Віталій Рудой. В Державній службі з надзвичайних ситуацій чоловік вже 11 років. Плюси даного вида соревнований именно в этом и заключаются, что большинство взято в основном с оперативной работы. То есть начнем даже с того, что работа просто в боевой одежде, с включенным в аппарат, то есть это уже включает в себя элемент того, что мы работаем просто во время тушения пожара. Рятувальники переконані, фізична підготовка для них чи не найголовніше. А подібні турніри важливі, адже уміння застосовують не лише в змаганнях, а й на практиці щодня. Выносливость, тренировка выносливости, она тоже нужна, потому что я неоднократно принимал участие в ликвидации и пожаров, и чрезвычайных ситуаций, на Лазурной тоже работали, когда взорвался дом, то хорошая физическая форма должна быть в обязательном порядке, потому что очень долго приходится работать в условиях, на пределах собственных возможностей. Те тренажеры, которые используются на соревнованиях, они ты используешь в своей повседневной работе. То же самое спасение пострадавшего и выбегание на лестничную клетку. Тренер команди рятувальників Миколаївського гарнізону Костянтин Шпильовий розповідає, до змагань готувались наполегливо в ході тренувань та зборів. На цих соревнованиях було кілька команд, які дихали в спину, це особливо київська команда, яка там на сьогоднішній день вже виїжджала на соревнування в Білорусі кілька разів і доволі-таки показувала серйозні результати. Я надіюсь, що наші спортсмени в дальнейшем будуть показувати результати не хуже, доб'ємося ще більших результатів на українському рівні і на міжнародному, я дуже на це надіюсь. Тренер збірної також зазначив, в гарнізоні велику увагу приділяють саме фізичній підготовці рятувальників та активно залучають до занять спортом.
Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаєве, ділись добром. У Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відбувся благодійний аукціон. На продаж виставили речі зірок українського шоу-бізнесу, режисерів, журналістів та небайдужих миколаївців. Кошти збирали на допомогу онкохворим дітям. Подробиці знає Ольга Бережна. Серед представлених лотів – різноманітний одяг, взуття, книги, картини. Багато речей передали на аукціон зірки українського шоу-бізнесу. Тут можна було придбати одяг та календар від Дзідзьо, прикраси для волосся від Влади Литовченко. Також на продаж виставили футболку з підписами членів паралімпійської збірної України з фехтування на візках та навіть такі ексклюзивні речі, як попільничка від самої Коко Шанель. Предметы, которые будут показаны из коллекции Коко Шанель, которые были еще подарены ею лично представителю нашего рода в 40-е годы. Это пепельница фарфоровая Мейсенского фарфорового завода, самого старинного завода Европы, который появился еще в 17 веке. Не дивлячись на цінність цієї попільнички, серед поціновувачів антикваріата продати її вдалося лише за 700 гривень. За 300 гривень пішли з молотка збірки дисків з усіма виставами Ольги Сумської, Олега Панюка та інших українських акторів. Придбала їх для себе пані Євдокія. Жінка каже, що тепер театральні вистави за участю улюблених акторів буде переглядати вдома. Як його можна не взяти, ви розумієте? Для мене це, я просто включу, посмотрю і буду наслаждатися. Загалом на благодійну акцію завітало кілька десятків миколаївців. Серед них – актори, режисери, лікарі, студенти та просто небайдужі містяни. Вони також приносили свої речі на продаж, аби таким чином допомогти дітям. Серед них і Анна. Сьогодні вона продає спортивний комплект. Шарфик та кепку дівчина придбала в Києві на чемпіонаті Євро-2012. Я вважаю, що це дуже важливий проєкт і для нашого міста, і для наших горожан, тому що здесь идет такой важный обмен, когда каждый житель может понять и осознать, и прочувствовать то, насколько он может быть важен для того, чтобы осуществить доброе дело. Організатори кажуть, речі збирали з усієї України. На реалізацію благодійного аукціону знадобилось 2 місяці. Ми збирали речі, ми домовлялися з зірками, тому що було дуже тяжко дістати деякі лоти. Аукціон має благодійний характер, усі кошти підуть на лікування хворих діточок. Організаторам вже вдалося зібрати 20 тисяч гривень. До кінця тижня ще можна долучитися до участі в акції в соцмережах, або запропонувати свої речі на продаж, або купити щось того, що не продали на аукціоні. На всі зібрані гроші організатори придбають ліки для онкохворих дітей. Ольга Бережна, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. Лінді Хоп по-миколаївськи. Сьогодні в Палаці культури «Молодіжний» відбувся 5-годинний танцювальний семінар. Молодь з різних куточків області вивчала рухи афроамериканського парного танцю 20-го століття. Для Миколаївщини стиль лінді-хоп новий, тому провели майстер-клас хореографи з Києва. Серед них Тарас Мельник, займається танцями 25 років, обожнює лінді-хоп і хоче популяризувати його серед миколаївців. Це американський народний танець 30-40-х років. Вот, он танцуется под джазовую, свинговую музыку. Он очень позитивный. Джазовая музыка в целом, то есть мы танцуем классическую джазовую музыку, она очень позитивная, и он заряжает людей очень позитивной энергией. На семінар завітали близько сотні студентів та їх викладачів. Серед них 18-річна Вікторія. Дівчина 5 років займається хореографією. Починала зі східних танців, наразі захоплюється сучасними напрямками. Лінді-хоп виконує вперше. Цей семінар для мене як, не знаю, істочник інформації, цікавий для мене. Я сподіваюся, що вона мені дуже пригодиться в майбутньому, так як я вже в некотором роді тренер, педагог, я вже стараюсь преподавати дітям. І це дуже цікава інформація. Лінді-хоп – це направлення джаз-танця. Все-таки я вивчаю сучасну хореографію, але це теж дуже цікаво і познавательно.
Організатор семінару – Миколаївський обласний центр народної творчості. Подібні заходи влаштовують другий рік поспіль. Розповідають, спеціалістів жанру лінді-хоп в області немає. Тому мають на меті якомога більше людей залучати до вивчення сучасних видів танцю. Потрібна для розвитку нашої сучасної хореографії, тому що сьогодні ми стилізуємо народний танець, ми стилізуємо сьогодні сучасну хореографію. І хотілося б бачити наше, чому саме звернулися керівники аматорських колективів з закликом про те, що допоможіть нам. Сьогодні важко постановки зробити, хоч хочеться зробити ті танці, які б танцювали і молодь, і дорослі, і діти. Організатори планують і надалі влаштовувати танцювальні майстер-класи. Наступний відбудеться у листопаді цього року. Миколаївці матимуть змогу навчитися гуцульським танцям. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Більше інформації вже у наступному випуску ТНМ о 17:00 із Наталією Приходько. А я прощаюсь з вами до завтрашнього ранку і бажаю вам вдалого дня.